Новини у файному ранку. Вітаю усіх, хто зараз з нами. Сьогодні об 11-й годині на базі Тернопільської університетської лікарні відкриють кардіоцентр, повідомила прес-секретар Тернопільської облдержадміністрації Ірина Кошель. Про відкриття кардіоцентру детальніше дивіться в сюжеті Богдана Буденчука о 13:30, а також на нашій сторінці у Facebook UA Тернопіль. Тисяч пенсіонерів області та 55 тисяч пенсіонерів Тернополя та Тернопільського району отримають підвищення пенсії. Про це повідомила начальник управління пенсійного забезпечення Головного управління Пенсійного фонду в Україні Тернопільської області Галина Скропецька. Найнижчий розмір доплати з 1 березня складе 100 гривень. Також окремі категорії пенсіонерів отримають одноразову грошову виплату 2410 гривень 17 копійок. Її отримають майже 70 тисяч пенсіонерів. Виплачувати перераховані пенсії та доплати почнуть з 4 березня. У кого основний розмір пенсії вищий від мінімального пенсійної виплати, ця категорія пенсіонерів отримує найвище підвищення. В кого основний розмір пенсії менший, ніж мінімальний, то внаслідок такого перерахунку він залишиться в межах цього мінімального розміру, то в таких пенсіонерів збільшиться доплата за понаднормативний стаж. Однак, якщо підвищення березневе складе менше, як 100 гривень, в такому разі встановлюється доплата, що не вистачає в сумі до 100 гривень. Тобто найнижчий розмір підвищення з 1 березня складе 100 гривень. У пенсіонерів, які мають мінімальну пенсію за рахунок встановлення державної адресної допомоги, тобто ті, які не мають повного стажу чи дуже низькі заробітки, підвищення пенсії з березня взагалі не очікується. Також не будуть перераховуватися соціальні стандарти, які визначені окремим категоріям громадян від прожиткового мінімуму. Тобто є такі категорії у нас – інваліди війни, інваліди чорнобильці, яких мінімальна пенсійна виплата встановлюється, виходячи з прожиткового мінімуму. Прожитковий мінімум з 1 березня не змінюється, а відтак ці перерахунки не проводяться з 1 березня. Їм перерахунок проведено з 1 січня, а наступний буде з 1 липня і з 1 грудня цього року. З 1 березня, відповідно до постанови уряду, визначено запроваджено додаткові виплати пенсіонерам. Тобто тим пенсіонерам, які отримують пенсію по закону України про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування, мають повний стаж, тобто в залежності від часу виходу на пенсію, якщо це до 1 жовтня 2011 року, це повний стаж вважався жінкам 20 років, чоловікам 25, а після 1 жовтня 2011-го повний стаж – це є 35 років чоловікам, 30 років жінкам. І станом на 1 березня цього року в них пенсійна виплата складає менше, як 1669 гривень 20 копійок, встановлюється така одноразова доплата в сумі 2410 гривень 17 копійок, яка розділяється на дві частини і буде виплачуватися в березні і в квітні. Тернополянка Ганна Безноса має майже 40 років трудового стажу. 34 з них пропрацювала на виробничому об'єднанні «Ватра». Сьогодні отримає 1000 гривень і 588 гривень пенсії. Ганна Безноса розповідає, понад 30 років працювала на шкідливому виробництві. Має другу групу інвалідності, важко хворіє. Каже, щомісяця витрачає на ліки понад 600 гривень. Я мушу купляти ті ліки, в яких я жити просто не можу. То мені виходить на лікування в середньому за місяць 600 гривень, плюс 200 гривень, які я доплачую до комунальних послуг. Так в мене є субсидія, але ще за телефон і там деяких, ну, треба доплатити за газ. Ще деякі там є, що мені не вистачає субсидії, я мушу доплатити, то виходить 200 гривень. То лишається мені всього 600 гривень на харчування. Ганна Безноса показує рецепти від лікаря. Я звернулася останнім часом до ревматолога, тому що в мене дуже болять ноги, коліна. І мені виписали уколи і таблетки. І я не можу собі придбати ці дані ліки в даний час, бо мені не вистачає до 4-го вже дожити до пенсії. Чи отримає доплату до пенсії з 1 березня, жінка не знає.
Тепер я здала документи на перерахунок вже по другій групі інвалідності. 4 числа я маю отримати пенсію. Ну, але надіюся, що слухаю новинах, все, що має бути добавка всім щось. А що конкретно, я не знаю ще. Любов Гадомська, Юрій Багрій, новини. На Тернопільському ставі стартує Кубок України з ловлі риби на мормишку на льоду. Сьогодні відбудуться офіційні тренування, а завтра розпочнуться змагання. У всеукраїнських змаганнях бере участь 11 команд, триватимуть вони до 3 березня. Про це повідомив капітан тернопільської команди Ігор Музичка. Зібрали ми дуже велику кількість учасників, 11 команд ще в Тернополі не було стільки, бо все там брали 10. 9 було, а 11 зараз поки що, ну, та й рекордна кількість на Кубку України. Надіємося, що буде гарно. Перший тур буде в суботу, офіційне відкриття в суботу, перший тур, другий тур в неділю, підбивання підсумків і нагородження. За результатами бліц-турніру, який відбувся вчора, на Тернопільщині на Кубку України представлятимуть 5 спортсменів. Капітан команди Ігор Музичка, Андрій Конюшенко, Павло Хвас, Ігор Івасишин, Богдан Галинюк. Андрій Скоробагатов виступатиме в запасі. Тренером команди буде Андрій Потурняк. У тренувальних змаганнях взяли участь 6 команд із Запоріжжя, Рівного, Чернівців, Київщини та Тернополя. Як це було, бачила Світлана Лазорик. Стартував бліц-турнір о 8 ранку. У ньому беруть участь 30 спортсменів. Є перший улов. Окунь, плотва, підлящик, йорш і густера. Сьогодні ми на тренуванні рибу відпускаємо, зловили, відпустили. На змаганнях ми всю рибу, яку ловиться, вона приноситься на берег, зважується. Після зважування підбиваються підсумки і віддається риба, або ми віддавали цю рибу в там, дім престарілих одного разу віддавали, а в основному віддаємо в зоопарк. Хлопці шукають, підбирають мормишки, різноманітні волосіні, хто на тоншу, хто на товстішу, прикормочний мотиль, як подати рибці. Світлана Лазорик, Оксана Галіяш, новини. Вперше Кубок України в Тернополі провели у 2011 році. І сьогодні у деяких населених пунктах Тернопільщини не буде електропостачання через проведення ремонтних робіт. У Бурчівському районі – у селі Шишківці з 9 до 17 години. У Гусятинському районі – у Хоросткові і Васильківцях з 9 до 17. У Збаразькому – у Шимківцях, Максимівці, Вишнівці, Зарубинцях з 9 до 17 години. У Збаражжі – з 9 до 13. У Зборівському районі – у селі Гаї за Рудою, Оліїв, на хуторі Озерна – з 10 до 16. У Козівському районі – в Козові з 11 до 14, в селі Вівся – з 10 до 17 години. У Кременецькому районі – в Кременці – з 10 до 16. В Лановецькому – у Великих Кусківцях з 9 до 16. У Підволочиському районі – у селах Кошляки, Супранівка, Скалат, Новосілка – з 9 до 16 години. У Підгаєцькому районі – в селі Завалів – з 9 до 17. У Тернопільському районі – у селі Плотича з 14 до 16. У Великих Гаях – з 10 до 17. У Гаях Гречинських – з 11 до 15. У Долішньому Івачеві – з 10 до 17 години. У Чортківському районі – в селі Росохач і в Чорткові – з 9 до 16. У Шумському районі – у Бірках, Байківцях, Цицинівці – 9 до 16 години. Про відключення електроенергії повідомила прес-секретар Тернопільобленерго Наталя Лисак. Музичних шкіл, студенти училищ та коледжі візьмуть участь у другому відкритому конкурсі піаністів на батьківщині Василя Барвінського. Сьогодні о 17 годині в Тернопільській обласній філармонії відбудеться відкриття конкурсу, який триватиме
3 дні. Змагання проходитимуть серед трьох вікових категорій. Це учасники віком від 9 до 12 років, від 13 до 15 років, від 16 до 19 років, повідомила організатор конкурсу Лариса Римар. Організовують його благодійний фонд «Соломія» у співпраці з Тернопільським музичним коледжем імені Крушельницької. Український композитор-піаніст Василь Барвінський народився 20 лютого 1888 року в Тернополі. Здобув музичну освіту у Львівській консерваторії. У 1915 році був директором і професором Вищого музичного інституту імені Лисенка. У 1930-х роках склав збірку 38 українських народних пісень для фортепіано. На початку 1948-го був заарештований. Отримав заслання на 10 років у мордовські табори. Помер у Львові 9 червня 1963 року. Вперше конкурс піаністів на батьківщині Василя Барвінського провели у 2017 році в Тернополі. І на цьому у мене все. Бажаю вам вдалого дня і позитивного настрою. До зустрічі!